Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про те, як зберегтися від крадіїв, від зловмисників. Радий вітати в нашій студії заступника начальника управління поліції охорони в Одеській області полковника Ігоря Шишменка. Вітаю, пане полковнику. Ми зустрічалися з вами 2 місяці по тому, напередодні новорічних свят. Говорили, як небезпечно залишати оселі, не берегти свої домівки, десь щось втрачати пильність і потім неприємні наслідки. Але, на жаль, ми бачимо, що перші місяці нового року, вже 2020 року, статистика свідчить про те, що кількість крадіжок не зменшується, а є навіть такі факти, що і статистика там не стежить за цим, а, на жаль, на крадії зловмисники не дремлють. Отже, дійсно ми в небезпеці досі знаходимося в цьому питанні. Да. Ну, маєте вдячний вам в тому, що ви проводите такі передачі, коли люди багато познають нового. Як кажуть, кожному щось дорого. Комусь дорогий якийсь телевізор, комусь якісь там речі вдома, кого мало що вкрасти, але це завжди неприємно, коли до тебе вдирається чужа людина, краде твої речі, крадуть на вулиці, крадуть вдома. Але є соціальні питання, чого люди крадуть. Крадуть одні від того, що щось не мають чогось з'їсти, другі крадуть того, що не хочуть працювати. Це самий легкий путь для того, щоб щось собі взяти для життя чи для того, щоб шикувати. Але ми повинні разом з вами доходити до населення, як треба від них захиститися. То, що колись його знайдуть, того крадія, від цього не буде легше ні вам, ні мені. Що його знайдуть колись там. Буде одна кража, друга, третя. Воно цьому спонукає, він безкарність, але коли попадеться, всі епізоди зложаться до купи, воно є це. Але час потрібно, час. Можливо, не рік, можливо, не два. І друге питання в тому, що не всі ще заявляють про крадіжку. Украли трошки, пережили і не треба про неї світитися, про ту крадіжку. Вони, латентність цих злочинів дуже велика. Ми завжди, є дільничні поліцейські, які не є на території, розказують, як треба оберегтися. Вони знають, де хто там скуповує, десь хтось продає. Я завжди казав, ніколи не купуйте крадені речі. Ви цьому тільки спонукаєте. Комусь не вистачає на якусь чекушку, другому ще на щось. Вони вкрали, продали тут же ж. Таке питання, що хтось не може вставити свій сигналізацію, а хтось може. Не може людина поставити сигналізацію. Йому ми надаємо пораду. Це де дільничний участковий. У нас є 4 центри, так називаємо, майнові центри на все місто Одеса. Наше місто Одеса така длинненька, вдоль побережжя всього. На Таїрова є, там розположений у нас 2-й батальйон, там світ фахівець. На Черемушках управління, на Скидановському звозі пульт нас знаходиться. І на поселку Котовського. Там, значить, на вулиці проспекту Добровольського є квартирна група, де наші спеціалісти розкажуть, як можна замки поставити, які грати, таке. Розкажуть, як можна поставити саму мінімальну сигналізацію. Тому що я сьогодні прийшов з мінімальним набором для того, щоб вберегти. Це не тільки квартири, це маленькі якісь магазинчики, ларьки, які підвергаються кражам та грабіжам. А тобто я хотів запитати, що це саме на стороні у нас. А розкажіть, як це працює? Взагалі я бачу якась там така коробочка, щось схоже на там, лампочку. Я взяв це, значить, сповіщувач. Це сповіщувач, радіосповіщувач, який називається сигналізатор магнітоконтактний на відкривання будь-яких поверхностей. Обично двері. Двері, вікна. Оце він є. Датчик в народі називається датчик руху. Якщо щось двигається, він то і спрацьовує. І прийомоконтрольний прибор, на якому, кстати, наша символіка поліції охорони. Він випускається в місті Харкові. Це український? Український. Український. Ми працюємо на 90% на українській апаратурі всій. Прийомні прибори ці українського виконання. Це місто Харків, місто Вінниця, місто Київ. І, мабуть, 10% від цього всього – це чеські прибори. А в Одесі Харків займає, мабуть, 75% від цих приборів. В чому на даному випадку прибор – це
не українського датчик, а прибор українського виконавця. Кожен датчик має виконувати свою функцію і бути сертифікований тим, що він буде працювати з цим прибором. Далі цей прибор буде працювати з пультом, який в нас встановлений. А пульт уже може все обробити, зайве відкинути і відшліфувати. Це найпростий прибор, на якому кемберлочку можна поставити, він там буде загоратися другим кольором, значить під охороною. Є з клавіатурами, є з брелками, як хочеш. І в той же варіант це квартира, це комплект квартири. Відодвинули це в сторону, отак поклали. Це цілодобовий якийсь магазинчик, де сидить продавчиня. Якщо хтось зайшов не дуже з добрими намірами. Небажана особа така. Небажана, да. От у неї брелочок, натиснула кнопочку, приїхала поліція. І з'ясувала, чого, що там. Дуже багато ставлять такі прилади, це в маленьких магазинках таких, в кафешках, де ну, заважає хтось людям відпочивати. І ми тут одразу робимо дві, значить, такі завдання. Ми їх виконуємо, коли ви, власник той же крамниці або кафе, поставили собі тривожну кнопку. Якщо це в центрі, це добре. А якщо це десь ближче до окраїни, там людей поменше, але негідників побільше. Ми тоді з власником домовляємося, що ми зробимо наліпку «Терміновий виклик поліції». Щоб кожен, кого постигла біда, мог звернутися туди, і ви натиснули кнопку, і прийде поліція. Забрали телефон. Що ви зробите? Нічого. Телефонних будок в нас немає. Звернулись туди, продавці всі знають, як діяти, нажали кнопку, приїхав наряд. Чим швидше буде зроблено, тим швидше буде цей злодій зловлений. І коли ми розмовляємо з власниками, вони кажуть, я за це плачу, чого я должен це робити? А якщо з вами така біда трапиться? Всі зразу погоджуються. Місто Київ, населення 2,5 мільйона до 3. Місто Одеса – мільйон. Таких термінових викликів поліції в місті Києві найбільше в Україні. Само собою, так? Друге місце – займає Одеса. І різниця трошки там, в якусь сотню кнопок. Оце одесити, як відкрита душа, які йдуть на зустріч, як кажуть, Одеса колись бандитський город. Ні, у нас наоборот, це всі добропорядні люди, оце така статистика показує. Але все ж таки є якийсь відсоток таких хибних викликів, таких неправдивих, коли приїжджають там люди, щоб захистити там майно, життя, а насправді виходить щось не то. Аналізували цей відсоток також? А це моя пряма робота аналізувати як заступника начальника по технічній охороні. Пульт уже в нас більше року сертифікований під євростандарт. Всього їх в Україні 5. Стандарти отримали це. Одеса була третім. Ми зробили так, як треба все, сертифікували. І на сьогоднішній день відсоток хибних спрацювань дуже маленький. Не більше 1% від загальної кількості, які охороняються. Це зв'язано з тим, що працює добре, я сказав, все має бути сертифіковано. Коли приходить дядя Вася і каже, я поставлю вам дешевше, воно, да, хороший Китай. Та, пожалуйста, хороший Китай, він і є хороший Китай, але сертифікація до наших умов. Ми працюємо з використанням стільникового зв'язку. Частота стільникового зв'язку, вона може чуть відлічатися по частоті, по сотам оцим, але воно не буде працювати так, як воно, наприклад, не знаю, воно, зрозуміло, в Китаї не буде працювати. Все дуже сертифіковано, не треба на щось там дуже дешеве. Оцей комплект, він і такий дорогий. Щоб це зробити, стоїть від 5 до 5-600 тисяч гривень. Це нічого. Експлуатація місячна, щось там. 280 гривень. Ще таке питання, з кнопкою я розібрався, а ось датчик руху, він спрацьовує завжди, коли хтось заходить, свій заходить, датчик фіксує, а чужий коли заходить, як працює система? А в нас система така розуміє, коли зайшов свій, коли чужий. Ось, оце поясніть. Так, вона дуже вумна система. Коли зайде свій, він знає, який треба нажати пароль, код або брелочок такий, хоп, все.
А як зайде чужий, в нього нема брелочка, не знає кода пароля і заходить не з тієї сторони, і воно йде спрацювання зразу. Прийшло спрацювання, причому деякі спрацювання, ми вже відпрацьовуємо цю методику, передаються наряду поліції охорони на планшет без участі оператора. Тобто це відсіює всі несправності, хибні спрацювання. Ми знаємо чітко, що це є бойова тривога, проникнення. Пішли тривоги за собою, ну, по шлейфам. І вона веде напряму на планшет, уже випробуємо це. Це нове повністю програмне забезпечення, яке відпрацював Харків. І вони в себе, і в нас оце його починаємо шлифувати. Це. І наряд вже летить туди просто, знає, що це бойова тривога. Ну, бойова тривога не завжди буває бойовою. Заходить бабуся з внучкою, поки вона там знімала, внучка побігла по всій квартирі, пішли спрацювання. Це реально бойова тривога. Пішла, як жуліки забігають, от у нас попитки, пробіжалися, побачили, що вони попали не туди, куди хотіли. І через 29 секунд вже втекли звідти. Попитки такі є, от тільки вчора було дві попитки. Но оказалося, що не треба ставити грати на вікнах, все спрацювало, наряди приїхали. Жуліки теж вумненькі. Тому. Ось, я про це теж хотів ставити запитання. Є такі, які вже, як колись там Гарі Каспаров програв шахмати комп'ютеру, да. Можливо, вже наші зловмисники. Ну, я вчора на одному з каналів розповідав, не хочу поплюжити чесне ім'я будівельників, але в нас недавно був свій случай. Коли із сусідньої квартири, яка після будівельників осталася не відроблена, чого стіни пенобетон. А в другій квартирі люди жили, гардеробна, в якій чітко було пропилено з сусідньої квартири, два цих кирпича, вони такі, оце, рівно от як в шкафу полочка, де чітко туди витащили і залізли сюди, вони під датчики не попали ще. А тут треба було тягати, але сусідка почула якийсь шурхіт непонятний в квартирі, який ніхто не живе після будівельників, да? А тут сижуть, знаючи, що наша квартира, а там телефон там на наліпці, позвонила нам, наш наряд приїхав, і, а вони почули, що приїжджав наряд, і ну, не спіли, тільки почали тягати, от фотографії ми робили, ну, це хто тільки знав, що треба так пропиляти сусідній квартирі і попасти рівно не в шкаф, не в вертикально, от, чітко в полочку, і витащили одну. На кого тепер? Тільки на ті, хто знали. Так, а ось те саме такі системи ще не приграють наші крадії? Ну, і вони не наші, звісно, але все ж таки. Наші системи, значить... Як захистити від... Тільки за 19-й рік повністю модернізували пару приладів. Це харківська фірма, модернізувалася дуже багато. Вінниця модернізувала свою систему «Аріон Нова». І чехи зробили яблотрон десяточку, це урізана сотка, на те, щоб для маленьких таких от. У нас зараз основний сегмент – це однокімнатні квартири. Для великих будинків, багатоурівневих, там двохурівнів, все. Є системи, які працюють годами, але там тільки обновляється програмами забезпечення все. А оце такий сегмент, який от, щоб до кожного можна це було зробити. Кожен мог це зробити, як соціальна така база, от, що це зробити. От, ну, всі фірми на це пішли. А ми говоримо все ж таки не тільки з Одеси, але й за Одеську область. Ось ви говорите про великі будівлі. Подібну систему можна поставити на якийсь там невеличкий амбар, де є кілька сот тонн зерна, де є там невеличка худоба, чи там кури, чи там гусі. Бо на селі крадіжки, вони, на жаль, розповсюджені не менше, ніж вдома. Взагалі, там, особливо там літні люди страждають від цього. Ні, там страждають, значить, фермера, коли у них крадуть це зерно, ядохімікати, ну, так, посівний так. матеріал. Ось такий невеличкий там амбар, такий в сарай. Ну, там амбари великі. Ну, так, да. відносно. Відносно, да. Відносно. Там, де село таке посів занепадбане, там... Вони самі вирішують це питання, у них без участі поліції, впіймали, нагупали і все. Там оце так по-простому роблять усі. Воно так є. А от, кстати, ваш канал, як люди подивились, до нас пішли дзвонки так. з Подільського району. Так. Були, значить, фермера,
У нас в Подільську є підрозділ, який весь півністю обслуговує, і ми там охороняли поля, щоб не крали врожай. Це таке є. Хтось посіяв, другі приїхали ночі тихенько. Да. Ми про це рейдерство теж. Це так. Не рейдерство, це така крадіжка. Зайшли комбайни, з такою скоростю вони косять, що можна просто обалдіти всього цього. Так, так. Да. І вони по якусь передачу кажуть, ми чули от на вашому каналі, там Подільськ, дивляться цей канал. І ми вже, значить, Ширяївський район, Ананівський, Подільський, ми беремо під охорону фермерські господарства, домівлі самих фермерів, а реагує територіальний підрозділ поліції. Там є участкові, є така нова програма офіцер громади, який живе в цьому селі. І в случаї спрацювання ми передаємо сигнал тривоги і на рейвідіо туди, і цьому офіцеру громади, а також сусідам фермера. І піднімаються, і це ми збили цю волну, коли оце пішли, заганяли просто машину, того сторожа зв'язали, дідуся або бабусю, там машини дві, КАМАЗ загрузили зерном і поїхали, все. І що, а там далі вже друга область, Вінницька, туди ліси і все прочее. Ось і такі засоби. Да, ми ставимо туди, але там ми ставимо трошки другі прилади, тому що там дуже часто відключення електроживлення. Там більші вони з більшими акумуляторами, для того, щоб вони могли протриматися до 3 діб без зовнішнього світла. І вони тримаються. Тобто, шановні телеглядачі, ви побачили, що і в місті, і за межами міста можливо захистити свою домівку, потрібно там лише раз там якось заощаджити, там вкласти там певну суму грошей, і більш відсоток того, що ви будете почуватися в захисті і в безпеці, наскільки я розумію. Да. У нас є така одна із послуг, це ми супроводження автотранспорта, коли їздять по всій Україні, система працює на всю державу. Встановлюють GPS-навігацію в машинах, ми відслідковуємо, де машини. Якщо треба, вони подають сигнал SOS, ми це бачимо. І великі автогосподарства, вони, крім того, що онлайн бачать у себе на комп'ютері, або на смартфоні бачать, а ми виконуємо функції іменно надачі допомоги. Допомоги поліцейської. Якщо машина, виїхавши з Одеси, прямує до Львова, вона через багато областей проїжджає там територій. Є ситуація в Хмельницькій області, наприклад. Ми зв'язуємося оператор з найближчим райвідділом і управлінням поліції охорони Хмельницької області. І ті висилають свої наряди, вони бачать, де машина знаходиться, і їй потрібна допомога. Сигнал SOS. Дякую, пане Ігоре, за таку вичерпну інформацію. Я хотів побажати і нам, і вам, щоб за декілька місяців, коли ми будемо знов звіряти статистичні дані, вже була позитивна статистика щодо саме цього обладнання, що наші одесити такі свідомі люди, і вони розуміють, що потрібно своє майно берегти. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. На все добре.